Запоріжці. Сьогодні в нашому місті була одна з тих небагатьох незвичних ночей, коли в Запоріжжі не лунало жодної сирени. Погодьте, ще до 24 лютого ніхто її подумати не міг, що звичайна тиха ніч стане для запоріжців такою цінністю. Але початок повномасштабної війни змінив абсолютно усі наші звички та всі наші усвідомлення. І саме тоді, у перші дні російського вторгнення, ми одразу з вами згуртувалися. Так, це був зовсім новий для нас досвід. І ми не завжди до кінця розуміли, як нам потрібно діяти. Але ми точно знали, що тепер у нас одна на всіх проблема. Один великий біль і одна єдина спільна мета. Боротьба за незалежність України, наша перемога і захист міста Запоріжжя. І саме тому усі одразу забули про образи, суперечки, політичні ігри та претензії. Кожен був при ділі. Хтось пішов на фронт, хтось вступив до рядів територіальної оборони, хтось почав зводити фортифікаційні споруди, хтось рив рови на підступах до Запоріжжя. Хтось почав готувати для воїнів та переселенців, хтось просто волонтери, хтось плів маскувальні сітки та шив плитоноски. Так, звичайно, були і ті, хто просто поїхав з міста, але більшість людей все ж таки залишилися та зробили із Запоріжжя справжню фортецю. І зараз ми впевнені, що ворог сюди не пройде. Упевнені у цьому і люди, які до нас евакуюються. Якщо раніше вони їхали до нас транзитом, то тепер переважна більшість з них залишається саме у нашому місті. І з одного боку, те, що люди потроху заспокоюються, це добре. Але при цьому, на жаль, багато хто взагалі починає забувати про те, що в 40 кілометрах від нас йдуть активні бойові дії. І вони поступово повертаються до старих звичок. А саме, до брудного піару, до пустих балачок про те, що хто кому більше допоміг. До своїх політичних ігрищ та до безпідставних звинувачень. От наведу простий приклад. Зараз деякі наші діячі почали робити заяви про те, що міська влада в умовах повномасштабної війни начебто планує виділити десятки мільйонів гривень на проведення міських святкувань і на ремонти палац культури «Орбіт». Поясню, чому ці твердження не відповідають дійсності. І разом з тим проведу лікбез для тих, хто не вміє працювати з документами і не розуміє, чим саме відрізняються кошти, прописані у міській програмі, від коштів, які закладаються у бюджет. Так от, програма – це стратегія та цілі для розвитку громади. А рішення про бюджет – це конкретне фінансування програмних заходів. І проведення свят, і ремонт орбіти – і потрібні для цього кошти були заплановані у програмі «Культура Запоріжжя» на 2022-2024 роки, яка була затверджена депутатською більшістю ще у грудні минулого року. А як бачите з назви програми, її реалізація розрахована не на один рік, а аж на три. Виходячи з цього, а також з фінансових можливостей міста, бюджет громади на поточний 2022 рік була закладена не вся сума, яка прописана в цій програмі, а лише її частина. І таким чином програма отримала недофінансування. Ну а тепер щодо змін, внесених у цю програму. Ну і зрозумілих причин, з початку війни наші основні зусилля спрямувалися не на розвиток культурної галузі, а саме на роботу з евакуйованими людьми, а також на допомогу теробороні. От тому виконавчий комітет прийняв термінове рішення перерозподілити частину коштів, які були закладені у бюджет для реалізації програми «Культура Запоріжжя» на підтримку вимушених переселенців та на заходи з територіальної оборони міста. Рішення про перерозподіл 50 мільйонів гривень вже внесено у відповідний проєкт, який має бути розглянути на найближчій сесії міської ради. Оце і всі гучні зміни до програми.
А пункти про святкування і орбіту просто залишилися в ній ще з минулого року і не анулювалися, адже цьогоріч вони будь-якому разі не були б і не будуть реалізовані. По-перше, через відсутність у бюджеті достатніх коштів, а по-друге, через дію заборони, передбаченої постановою 590 Кабінету міністрів України. Тож, як бачимо, піар-хід з такими заявами було зроблено просто з нічого. Не знаю, чи це було навмисно, чи, можливо, людям просто не дано аналізувати інформацію та зробити і розібратися в цих документах. А можливо, це елементарна некомпетентність. А можливо, хтось таким чином виконує задачі своїх політичних босів? Може, хтось не розуміє, що він робить, а може, комусь просто не подобається те, що зараз у міській раді всі працюють. І що місто функціонує. І навіть у таких непростих умовах, і навіть з таким проблемним бюджетом. Та з цієї ситуації точно зрозуміло одне. Війна людей не змінює. Хто був гнилою людиною до війни, то так само гнилим залишається і під час війни. Але, шановні, як би ви не намагалися нас дестабілізувати, ми будемо робити те, що нам потрібно робити. Місто буде жити, місто буде працювати, функціонувати, не дивлячись ні на що. А якщо ви все ж таки просто чогось не розумієте і вам потрібні пояснення, то, будь ласка, звертайтеся. Ми завжди раді вам допомогти. І не забувайте, що війна ще не скінчилася. І якщо ми хочемо її виграти, то нам усім потрібно консолідуватися і працювати як єдиний механізм. І тоді Україна обов'язково переможе. Тихої сім ночі.